При форсуванні Дніпра загинув військовий Вадим Дзят на псевдо-мажор, розповідає командир з позивним «Самурай». Вадим – наймолодший із захисників, з якими сьогодні прощаються. Цього року йому мало б виповнитися 20. Перспективний, розумний. Були плани навіть бути головним сержантом роти. Та не те, що плани, напевно, він би був, якби зміг пройти це випробування в Кримках. Вадим Дзят повернувся з-за кордону і пішов захищати Україну з початком повномасштабного вторгнення Росії, розповідає викладач вищого професійного училища номер 4, яке закінчував Вадим, Олександр Ластовецький. В'являється в училище своїми друзями. Ми ще до вас по справі. По якій справі? Хочемо взяти характеристики військкомату. Я кажу, ви ж молоденькі, вам тільки що по 18 років. Ми хочемо йти захищати нашу Україну. Вадима знала особисто. Я ж кажу, що вони дружили з сином. Друзі не розли вода, як то кажуть. Їм зараз дуже важко витримати це, тому що якась частинка загубилась. Віктор Дралюк загинув від рук окупантів у день свого 42-річчя, за словами командира, у населеному пункті Кринки. Віктор добровільно пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, каже його друг Алік. Він був автомеханіком. Він і гарний моторист, гарний механік був. Він працював потім, коли був в АТО, наш общий друг позвонив з Херсонщини, каже, ти знаєш, Віті нема. Я не повірив. Я просто не знаю, як мені під'їхати до батька спитати. Командиром взводу був Сергій Борщов з позивним «Борщ». Він загинув у Кримках, розповідає військовий з псевдо-самурай. Хоробрий воїн, прийшов так само, як і всі ми, з цивільного життя захищати країну. Ну, хтось став там командиром, хтось офіцером по-різному, але завдання все одно одне. Став він дуже швидко командиром, в нього була кафедра Борщова. Командир «Самурай» каже, ці військові на різних фронтах хоробро захищали Україну. Переплисти на ту сторону – це вже, можна сказати, не подвиг, але хоробрий поступок, який має оцінитися там з побратимами, з сім'ями, не знаю, суспільством, тому що той плацдарм, який там озвучений, як там такий великий, масштабний, на жаль, дуже великі втрати. Загиблих військових поховають на Алеї Слави. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.